Світова гастрономічна історія сповнена дивовижних відкриттів, але часом найцікавіші історії криються за найпростішими речами. А гамбургер – це найуспішніша страва 20-го сторіччя в комерційному сенсі. Тому про нього сьогодні розповімо. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Здавалося б, усе просто. Гамбургер походить із гамбурга. Ми дуже коротко розповідали про це у своєму шортці. Та якщо придивимося до цієї теми, то помітимо чимало запитань. Якщо гамбургер походить із гамбурга, то чому оригінального бургера там немає? У місті є Макдоналдс і модні крафтові бургерні, та це все імпортне, переважно американське. Традиційного місцевого німецького гамбургера там немає і, напевно, ніколи не було. Походження гамбургера пов'язано не з містом загалом, а з конкретною компанією. Гамбург Amerikanische Paketfahrt Aktien Gesellschaft, скорочено ГАПАГ. Це була гігантська пароплавна компанія, створена 1847 року в епоху вітрильного флоту. До кінця 19 століття вона стала наймогутнішим європейським перевізником людей із Європи до Америки. Компанія перевозила величезні маси іммігрантів із Європи, Німеччини, Австрії, Польщі, Чехії, Швейцарії, країн Скандинавії і Нідерландів. Чимало з них припливло через німецькі порти, зокрема через Гамбург. До речі, компанія існує досі. 1970 року вона злилася з іншою великою німецькою компанією German Lloyd і стала називатися Hapag-Lloyd. Зараз це один із найбільших океанських перевізників, хоча спеціалізується на контейнерних вантажах, а не на пасажирах. Історія трансатлантичних подорожей сама собою захоплива. Регулярні перевезення почалися доволі пізно. 1818 року між Ліверпулем і Нью-Йорком стали курсувати судна приблизно раз на місяць. Доти все було випадковим і ненадійним. Треба було приїжджати у порт, шукати судно, яке прямує у потрібному напрямкові, домовлятися з капітаном. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Від середини 19 століття з'явилося навіть постійне змагання, хто швидше перепливе Атлантику. Боролися за неї переважно британські компанії – Cunard Line, Collins Line, White Star Line. Вони будували спеціально для цього потужні, величезні на тоді швидкоплинні судна. Шлях справді якісного судна тривав днів зо 5, а рекордсмени долали його за 4 дні з середньою швидкістю від 22 до 24 вузлів. 1900 року до цього змагання увірвалася Німеччина, саме у формі компанії Гапаг і спеціально побудованого величезного судна Deutschland. Його спустили на воду того таки 1900 року. Далі упродовж 1900-1912 років інша британська компанія White Star Line спустила суперлайнери на воду. Один називався Олімпік, другий Британік, а третій Титанік. На нашому каналі Джордано є неймовірне відео про одну людину, яка плавала на усіх трьох і пережила катастрофу кожного з них. У планах було четверте судно під назвою Гігантик, але його вже не стали будувати після певних обставин, які трапилися з Титаніком. Але Хапаг перемогла. 1912 року з'явилося судно під назвою Імператор. 276 метрів завдовжки, більший за Титанік. А трохи згодом 1913 року гігантський корабель Фатерланд. Але повернімося до історії гамбургера. Ці судна спеціалізувалися на перевезенні людей між Європою і Америкою. Вони були доволі розкішними, всі бачили фільми про Титанік, альбоми з фотографіями, читали розповіді. І так, вибачте, проте відео про кухню на Титаніку у нас також є. Все ж таки, ми вже не перший рік за кермом. Це справді був плавучий палац із приголомшливими інтер'єрами, чудовою кухнею, величезними багатокімнатними каютами, пречудовим посудом і меблями. Але крім тієї розкішної частини був іще й трюм. У трюмі перебували сотні, а то й тисячі чоловік, 3-й і 4-й класи. Плавали вони в жахливих умовах. Дуже тісно, темно, задушливо. І, між іншими, голодно, адже пливсти треба тиждень. Хто багатший, той брав із собою варену курку. Хто бідніший – варену картоплю, фляжку з чимось і сіль у паперовому пакетикові. А далі що?
А далі бургер. Ці компанії, насамперед німецька Гапаг, замислилися про комплексний розв'язок цієї проблеми. Гапаг стала першою, хто придумали бортовий раціон. До цього раціону додавали доволі низькоякісну їжу. Зокрема, вони стали робити величезні котлети з украй поганого м'яса. Туди скидали все – обрізки і сумнівної якості суміш свинини і яловичини. Додавали масу перцю і цибулі, щоб перебити дивний запах. Усе це перемелювали, запікали до напівготовності, запихали у великі консерви, по чому заливали смальцем. На судні у величезних суднових кухнях розігрівали це все, додавали якийсь томатний соус, відрізали шматок хліба. І ось вам бортовий раціон цих лоукостерів. Ці котлети називали фрікадель. Вони були розміром як долоня, доволі великі. До речі, це традиційна страва. Якщо сьогодні опинитеся в німецькому ресторані в Гамбурзі чи його околицях, то цілком імовірно, що знайдете там цю саму фрікаделе. Її, звичайно, роблять не з зацвілих обрізків, а з якогось доброго м'яса, та все одно така страва в німецькій кухні існує. Коли судна припливали до Америки, рейси Гапаг прямували переважно до Нью-Йорка чи Нового Орлеана, то виявлялося, що залишки раціону треба швидко розпродавати, бо термін придатності добігав кінця. Коли величезний пароплав проходив у порт, то у крамничках біля порту продавали ці рештки, тож біднота з усього міста збігалася туди, щоби за безцінь купити ці протерміновані недоїдки. Звідти з порту ця дивовижна страва поступово почала поширюватися Америкою. Тим паче, що на той час Америка володіла одним чудовим винаходом. У середині 19 століття масово реєстрували патенти на удосконалений механізм для ковбасного фаршу. Ці прилади нічим не відрізнялися від звичайної м'ясорубки, яка є на кухні майже в кожного, зі хрестоподібним ножем і ґратками. Таких механізмів по всій Америці продавали повно. Обрізків і поганого м'яса, застарілих окостів і ковбаси з минулим терміном придатності було скільки завгодно. Можна було все це закласти туди, перетворити на фарш і скрутити з нього гамбурзькі бівштекси. Їх уже так називали на взірець того, що продавали у портах після прибуття німецьких пароплавів. Це стало звичайною річчю для різних великих скупчень народу, сільських ярмарків, базарів, міських вуличних свят. Але хто винайшов справжній гамбургер? Минула понад сотня років, і американські історики детально вивчали історію, щоб зрозуміти, хто здійснив прорив, хто перетворив цю гамбурзьку котлету на короля американського фастфуду. Конкретно, кому спало на думку геніальне рішення розплющити цю котлету на млинець і зробити її символом американської кухні. Багато міст за це сперечалося. Нью-Гейвен у Коннектикуті, міста в Айові і Техасі. Але у квітні 1995 року губернатор штату Оклахома Френк Кітінг видав спеціальний указ, у якому постановив, що місто Талса – це єдина справжня батьківщина істинного гамбургера. Підставою стали архівні документи про те, що 1891 року в цих місцях жив фермер на ім'я Оскар Вебер Білбі, відомий у колі сусідів як дідусь Оскар. Неподалік від своєї сімейної ферми при дорозі він побудував кіоск із лимонадом і закускою до нього. Закуска була нічим іншим, як гамбурзькою котлетою, розплющеною на млинець, смаженою на грилі. І, що найважливіше, запханою у спеціальну круглу булочку зі дріжджового тіста, спечену за унікальним рецептом дружини дідуся Оскара. Ось цей геніальний хід практично миттєво став класикою і почав поширюватися Америкою. Та знадобилося ще 30 років, щоб за справу взялися по-справжньому обдаровані ділові люди. Недалеко від дідуся Оскара в Канзасі у місті Вічита 1921 року професійний кухар на ім'я Волтер Андерсон спорудив дощатий кіоск, назвав його White Castle і запропонував покупцям ідеальні, продумані, вивірені до дрібниць гамбургери. Їх збирали як конструктор зі стандартних елементів – булочки, салату, сиру, цибулі, помідорів. Це нічого не нагадує. Це і є той самий стандартний набір, який мають сьогодні у будь-якому закладі швидкого харчування, іменованому бургерною. Та найважливіший його винахід – це булочки. Особливі булочки. Виявляється, успіх гамбургера – це успіх його булочки. Можна було взяти цю їжу з собою на робоче місце чи з'їсти за кермом. Це було надзвичайно важливо для Америки 1920-х, бо конвеєри Форда вже працювали наповну, автомобілістів дедалі більшало. Це стало справжнім класичним фастфудом для фермера, який сидить у сідлі свого трактора, для офісного працівника за столом, для студента в бібліотеці, для робітника в синьому комбінізоні біля верстата. За певний час до Андерсона приєднався його друг, досить заможний безпековий агент на ім'я Едгар Волді Інгрем. За дальші 5 років до 1926 року вони перетворили White Castle на першу на світі мережу закусочних швидкого харчування. І це не Макдональдс, зауважте.
White Castle перші упровадили спільний для всіх спеціально опрацьований дизайн будок, пофарбованих під середньовічний замок. Організували виробництво типових меблів для всіх закладів. Уніфікували кухонне обладнання і інструменти. Одягнули персонал в однакову уніформу. Навчили персонал казати всім відвідувачам ті самі слова, однаково усміхатися, жестикулювати, дякувати клієнтам. Вони перші налагодили технологічний цикл виробництва інгредієнтів для гамбургерів: котлет, булочок, помідорів, сиру, соусу, цибулі, салату. І до секунди розраховували технологію збирання готового гамбургера. 1933 року Едгар Інгрем був уже одноосібним власником компанії. Компанія була присутня в більшості американських штатів. Виробництво ідеально оптимізоване, ціни надзвичайно швидко падали. 1936 року відбулась одна міжнародна подія. За завданням партії і уряду, з особистої санкції Сталіна, у турне Сполученими Штатами вирушила совкова делегація на чолі з народним комісаром харчової промисловості Анастасом Мікояном. Експедиція тривала 2 місяці. Мікоян зібрав спеціалістів із різних харчових виробництв із усієї країни, людей, які зналися на виробництві, зберіганні і перевезенні. І ось що Мікоян писав у спогадах: привернуло нашу увагу масове механізоване виробництво стандартних котлет, які продавали гарячими разом із булочкою, так звані гамбургери, просто на вулиці у спеціальних кіосках. Ці кіоски, які вразили Мікояна, і були White Castle, про які ми вам розповіли. 1937 року совки перенесли цей досвід до певних великих міст. Окрім російських міст, обрали також Харків і Київ. Були побудовані спеціальні кіоски для продажу котлет, але після Другої світової війни це все відійшло у небуття зі зрозумілих причин. До того ж, із булочками нічого не вдавалося. Радянська хлібопекарська промисловість не впоралася з виробництвом булочок для гамбургерів. А без них гамбургер не гамбургер, а максимум сандвіч або ж бутерброд чи котлета у тісті. Грандіозний успіх White Castle багатьом не давав спокою. White Castle існує в десятках американських міст і зараз, хоча конкуренти його серйозно під'їли. Чимало конкурентів отримало репутацію першовідкривачів, хоча насправді прийшло на цей гамбургер Клондайк не першими. 1940 року брати Річард і Моріс Макдональди відкрили свою першу гамбургерну в Сан-Бернардіно, Каліфорнія. По-справжньому вони зросли згодом, коли до них приєднався чоловік на ім'я Рей Крок. І так, про це ми маємо теж окреме відео. 1954 року з'явився їхній конкурент Бургер Кінг, а 1969-го – Вендіс. Відтоді з'являються новіші й новіші мережі, та слави гамбургера як такого, цієї його моці короля світового фастфуда, мабуть, не похитне жодна страва найближчому майбутньому. Те, що було скромним бортовим пайком на океанських лоукостерах початку 20-го сторіччя, стало унікальним феноменом світового ринку їжі. За ціною гамбургера економісти навчилися визначати рівень добробуту цілих народів, перевіряти ступінь благополуччя фінансів багатьох країн. Це називають Big Mac Index. І він залишається і нині не просто дотепним, а й справді одним із важливих параметрів світової економіки, і використовують його доволі широко. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, була команда Історії на тарілці. До нових зустрічей! Якщо вам сподобалося це відео, то будьте ласкаві, підтримайте нас у коментарях.